Майже тиждень місто засипає снігом. Щодня на боротьбу з ним виходять комунальники. В арсеналі майже 30 одиниць техніки, віники та лопати двірників – посипковий матеріал. Його за час негоди використали близько 300 тонн. Проте зупинятись працівникам ніколи, бо в Кропивницькому знову сніжить. Як живе місто у період снігопадів – дивіться у наступному сюжеті. В Кропивницькому з негодою борються вже шосту добу поспіль. Сніг прибирають, а він знов сипле. І лопати, і з чим як можу, і скрябки. Ну, на 6 годин я приходжу, на 6 годин. От. І стараємося обирати, щоб було чисто. Ну, бачите, яка погода. Тут усе поскріп, вже починай по новій. Комунальна техніка працює здебільшого вночі. Магістральні дороги прочистили, проте нарікання у водіїв все одно є. Сьогодні вже більш-менш нормально. 6-го числа була складна, вчора була складна ситуація. На Балашовці складно їздити, фури стоять, перекрили движення. З моста спускатися, підніматися теж складно. Фури стоять і дорога дуже слизька. Де складні міста? На Жадова, да, чуть-чуть. Тут біля Ангела переїжджаєш нормально, да, тролейбус не ціпається? Ну, чуть-чуть приподнімається, але да. Не усім задоволені і пішоходи. Кажуть, біля зупинок сніг почистили, а от тротуари прибрані не скрізь. Пішохідні доріжки, тут переходи повинні. Але і рух транспорту зупинити просто так не можна. Звичайно, що саме найперше почистити, звичайно, такі широкі вулиці. Якісному прибиранню, кажуть, в міській раді часто заважають автолюбителі. Через припарковані машини комунальній техніці важко працювати. Звертатися до водіїв, щоб вони прибирали автомобілі. Поліцейські повинні також робити зауваження або на упередження працювати. В денний час куди не йшло, а в нічний час всі магістральні дороги повинні бути чистими. На час морозів в місті працюють і пункти обігріву – 14 стаціонарних і один мобільний. За тиждень роботи сюди звернулося майже 20 людей. Має контингент, і люди йдуть просто додому, на цей попити чаю, зігріться, підуть далі. Ну, бувають ті, що нема де жити. Да, прийдуть, погріються теж, але ті довше сидять там, час-два, один-дві-три. Спеціалісти констатують, поки випадків обморожень в місті не зафіксували. Активізували ми роботу соціального патруля. У період погіршення погодних умов було проведено 15 рейдів. За результатами рейдів 42 особам надано було первинну необхідну допомогу. Комунальники ж почали вивозити прибраний сніг. Минулої доби його прибрали 1300 кубів. В місті визначені місця для складування чистого снігу. Є 8 ділянок – це вулиця Київська, вулиця Садова, переулок Полтавський, вулиця Волкова, вулиця Завадівська, проспект Університетський та вулиця Юрія Коваленка. Сьогодні вночі комунальники знов виїдуть на роботу, бо місто знов засипає снігом. Кажуть, в розпорядженні все необхідне мають. Інна Примак, Анатолій Басистий, День за днем.